заважає. Ми збираємо багато інформації, багато листів, свідчень для того, щоб розпочати якраз беатифікаційний процес, канонізацію. Ми стараємося, мріємо, щоб це було як приклад, як свідчення для нас, для нашого церкви. Тому стараємося поширити про життя цього святця і повністю присвятився для молоді, для громади і для України. Віддавши своє життя так далеко від Вітчизни, маючи можливість повернути сюди, щоб працювати для блага нашої держави і нашої церкви. Зараз ми продовжуємо молитву і після панахіди буде такий промо-ролик, така збірка приготовлення, створення фільму якраз про Владику Степановича Ілля. Це буде ця нагода, що коротенько переглянути, це буде декілька хвилин якраз після панахіди. Продовжуємо нашу молитву, за упокій душі Кирилла Степановича Ілля. Це історія священника з України, який відгукнувся на голос Божий і був покликаний до великого. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, Хорхе! Щоб долучитися до виховання майбутнього папи Римського. Коло мене є архієпископ з Аргентини, а по правій стороні з Бразилії. Хочу привітатися. А він до мене каже: «Слава Ісусу Христу!» Я не знав, що сказати. Я не знав, що діється. А він тоді сказав: «Мене я знав дуже добре отця Степана Чміля. Я йому дуже вдячний, я багато від нього навчився. І якщо не помиляюся, навіть він згадував, що служив до літургії отцеві». Ще в юному віці він покинув усе, щоб стати першим українським салезіянином. Ми стрінулися в Італії в місті Торіно, що є централа учів салезіян. Нас було сотня молодих, що приготовлялися бути салезіянами. І нашим настоятелем був Чміль. Не тільки українців, але всіх. Так його чинили. Червоний ворог і жорстока війна забрали у нього батьківщину, але він не зневірився і поїхав на край світу, щоб служити українським мігрантам в Аргентині.
ті, що займаються еміграцією, тюрему його післали до Аргентини. Отець Чміль жив у колегії в монастирі Салезіанці, що звесі Жамос Мехія. Там була така каплиця, там правили службу для українців. Був практично для них правдивим парохом, правдивим батьком. І довший час його споминали отця Чміля, всі ті вірні, що я потім мав контакт з ним. Повернувшись до Італії, він став справжнім батьком, новим Доном Боско для українських хлопців з цілого світу. Ей, дивіться, ото трактор прийшли. Отець Степан був директором української папської малої семінарії. Ми всі його любили, тому що він замінював нам батька, і чому ж мені нашу матір. Він для нас був добрий. Він нас любив, ми його любили, бо ми відчували, що він нас любить. І ми всі малі семінаристи, які виховалися під ним, відчуваємо, знаємо і ми свідомі, що він був насправді святий. Дочекавшись визволення свого патріарха, служив йому ревно і пішов за ним до кінця. Пізніше Йосиф на одному зі засідань в 77-му році всім заявляє: «Я рішився чотирьох з вас висвятити на єпископ». То була несподіванка гріми. Отець Шміль лишив таку фразу, яка мені подобалася: «Блаженнішому неможливо відмовляти». І тому так сталося, що він прийняв єпископат. Отець Степан Чміль, Дон Боско з України. Кажуть, що слова надихають, а приклади є рушійною силою для наслідування. Ось, тому ми вирішили підготувати фільм про першого салезіанина-українця отця Степана Чміля. Один невіруючий, побачивши приклад служіння матері Терези, сказав надзвичайну фразу: «Яким великим має бути Бог, щоб створити таку людину?» Йому відкрився приклад однієї натхненої особи. А таких багато. Я переконаний, що між них приналежить і отець Чміль.